Залізні ігри для правоохоронців. Біля 90 представників силових структур області змагались за перемогу у кубку начальника головного управління Нацполіції в області Сергія Кондрашенка. Перший турнір провели в одній із дисциплін пауерліфтингу – жиму лежачи. Організатор кубка Сергій Кондрашенко сам професійно займався цим видом силового триборства. Він дворазовий чемпіон світу з жиму лежачі 2012 та 2014 років. Такі змагання проводяться вперше серед силовиків. Ініціатива була як моя, так і міністерства. Я також, можу сказати, бувший спортсмен, який теж займався пауерліфтингом та маю спортивні звання. Вирішили провести такого рівня, це перші. Ми їх проведемо, подивимося, як все пройде, і, можливо, будемо проводити змагання більш вищого рівня, чемпіонати України, чемпіонати Європи серед силовиків. Переможців турніру визначали у 5 вагових категоріях. От 70 до 100 плюс учасників подобрався 86 чоловік, достойний контингент, абсолютно разнообразний. Судя по предварительним протоколам, веса заявлені не слабі, тобто ребята мощні, на то вони вооружені воєнні сили, які охороняють наше спокійствие. Серед учасників змагань були як майстри спорту України, так і дебютанти таких турнірів. Так, лейтенант патрульної поліції Сергій Коптєлін до цього займався кросфітом. Я вирішив вперше для себе спробую в таких видах соревнованиях. Хочу рости як спортсмен, хочу спробувати в будущому ще в нескольких видах спорту себе. Тобто це дуже цікаво, це дуже перспективно і в роботі, і в житті. І ми всі за ЗОЖ, за здоровий образ життя. Організатор кубка на турнірі виступав поза конкурсом і показав свій кращий результат – 215 кілограмів. В абсолютній категорії переміг Геннадій Леонтюк, який вижив 170 кілограмів. Серед кращих у 5 вагових категоріях були і дебютанти. Так, у вазі до 80 кілограмів перше місце посів Андрій Матвієнко з результатом 155 кілограмів. Перший раз на кубок маю бажання виступити для себе в таких змаганнях цікавих. Для себе особисто буде якесь досягнення, я думаю, перше, офіційне. А так взагалі десь в районі 165 кілограмів я жму в 80 категорії. Переможці турніру можуть вже цьогоріч взяти участь у чемпіонаті світу. У нас починається осінній сезон. В осінньому сезоні у нас 4 чемпіонати України по різним версіям. В Одесі у нас буде в октябрі місяці чемпіонат світу. Я буду рад лучших із лучших взяти в свою команду і вивезти на чемпіонат світу в Одесі. А у планах організаторів кубка теж провести у Кропивницькому міжнародні змагання з жиму лежачі. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.